Ось це друга людина у державі після президента. Невеличка підказка, працює у парламенті. А от яку посаду обіймає і як його звати, зараз запитаємо. Ой, не знаю, вибачте. Хто тут зображений? Жодного уявлення. Можливо, політик. Руслан Стефанчук. Яку посаду має? Спікер Верховної Ради. Ми не відповідаємо. Голова Верховної Ради України. Як звати? Руслан. Прізвище? Не пам'ятаю. Він був в Верховній Раді там в ближайшому окруженні Зеленського, по-моєму. Ну, точно не пам'ятаю його прізвище. Чи знаєте ви, хто тут? Степанчук. А яка в нього посада? Голова Верховної Ради.